Сьогодні о 9:30 на зупинці по вулиці Бережанській тролейбус наїхав на жінку. Що бачили люди, які проживають на цій вулиці, йдемо запитаємо в них. Я бачив, так метрів 5 від мусорного цього бачка стояла Сузуки машина, іномарочка, знаки аварійної ситуації. Десь отам от машина, а метрів, мабуть, що з 10-15 стояв тролейбус, знятий вже з лінії і оформлення ДТП. Знаки чув, сирени поліцейських, самої аварії я не бачив, але чув, що поліцейська приїжджала і потім вже вийшов, подивився, то цю ситуацію ДТП то я вже бачив. Це підприємство «Тернопіль Електротранс». Тут працює водій тролейбуса, який наїхав на жінку. Зараз ми знаходимося у приймальні директора «Тернопіль Електротрансу». Його секретар нам повідомила, що Андрій Мастюк зараз зайнятий, він проводить нараду. Тому спробуємо йому зателефонувати. Андрій Павлович, доброго дня. Це кореспондент Суспільного телебачення Лазорик Світлана. Ми хотіли б взяти коментар стосовно сьогоднішньої аварії, яка трапилася по вулиці Бережанській о 9:30. На теперішній час водія ще немає, ще з ними спілкувалися. Я коментарів зараз поки що не готовий ніяких давати. А що відомо по цій аварії? Що з водієм? Ще раз вам говорю, що немає, що поки що ніякої інформації по цій аварії. Водій пішов давати свідчення. А коли зможете дати коментар? Я думаю, що завтра, післязавтра. Речник Нацполіції Сергій Крета розповів про версії слідства. Як одна із версій, яку розглядають слідчі, це та версія, що жінка, вийшовши з тролейбуса, не встигла стати на тротуар. Тим часом водій рушав з місця, відповідно, вліво, і задньою частиною тролейбуса зацепив жінку, вона впала на землю, він, можливо, переїхав через неї, і, відповідно, вона ще отримала додаткові травми, вдарившись об землю, об асфальт головою. Головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський повідомив, які травми отримала жінка та як їй надавали допомогу. Пацієнтка була доставлена, госпіталізована зразу ж в реанімаційне відділення, оскільки стан пацієнтки був важкий, можна сказати, критичний. Діагностовано за час перебування в реанімаційному відділенні у неї закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, перелом кісток тазу, перелом відкритий правого стегна, лівої гомілки, і множинні садна на тілі. Проводилися реанімаційні та діагностичні міроприємства. Пацієнтки вдалося діагностувати, що з боку органів черевної порожнини ушкоджень не було. Але в той же час щось говорило про крововтрату. Переломи відкриті кісток таза, стегна, гомілки вдалося за допомогою апаратів засинтезувати. Стабілізовано кінцівки, показники гемодинаміки, тобто тиск, пульс, серцебиття вдалося відновити і стабілізувати. Але не дивлячись на проводимі ці реанімаційні міроприємства, стан пацієнтки погіршувався. І через буквально 2 години перебування в реанімаційному відділенні пацієнтка померла. За словами Ярослава Чайківського, тіло жінки відправили на судову медичну експертизу. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини.